Ось ця велетенська ялинка у середмісті Дніпра. Вона так рясно обліплена прикрасами, що здається червоного кольору. Дерево вабить своєю незвичністю, тому городяни не упускають нагоду зробити на його фоні фото. А ось цю красуню встановили поблизу історичного музею. Люди кажуть, на цій локації святкова ялинка вперше. Дерево вже прикрасили іграшками та кульками. На верхівці – велика зірка, яка буде світитися. Оздобили гірляндами і фонтан. Таку ж живу ялинку планує поставити вдома і пані Ірина. Я обов'язково зустрічу Новий рік в кругу сім'ї. З мамою, папою, дідусею. І всім побажати на Новий рік дуже хорошого настроєння, праздничного. Останні штрихи приготування і невеликі ковзанці. Відкриття заплановане на 7 грудня. Щоправда, цьогоріч льодова арена не буде безкоштовною. Платити доведеться у вихідні та після опівдня в будні. Чепуриця до Нового року і сквер героїв поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Новорічні вогні обплітають гілля дерев. На землі встановлюють фігурки казкових героїв. Зміни подобаються школярці Вероніці. Коли вночі йти і як ліхтарі вони сіяють, дуже, дуже гарно. Атмосферу свята дарують дніпрянам і в парку «Зелений гай». Тут уже встигли прикрасити ялинку. Увінчала її велика зірка. Цьогоріч новорічний символ вирішили вдягти у патріотичні кольори. Поруч розіб'ють казкове містечко. Зараз добре гуляють, дітям дуже подобається, весело. Дуже добре украшено. Мені подобається. Захотілося ставити ялинку, купувати мандаринки, але ці прикраси, вони теж додають святкового настрою. Святковість набирає обертів. Незабаром у Дніпрі запрацюють і ялинкові ринки. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».